Війна, яку розпочав братній народ, намагаючись знищити українців, стерти українську націю з лиця землі, лише об'єднала наших людей. Чимало смілян стали на захист країни. Кипить робота й в тилу. Ольга Мельник, відома у Смілі як екоактивістка, нині спільно з фотографиною Ольгою Іванченко розгорнула волонтерську діяльність на підтримку українських військових. Згуртувавшись, дівчата організували роботу цілого швейного цеху у Черкасах, де з перших днів війни працюють на волонтерських засадах. На третій день війни мені зателефонувала власниця цеху, який стояв зачинений за кордону, яка там вже дуже довго проживає, і з якою ми познайомилися ще під час 2014 року. І працювали тоді на схід, ми одягали наших солдатів. Позвонила мені вона, попросила його знову запустити з нуля. Спочатку, звісно, це було дуже важко, тому що обладнання стояло закрите, швачок взагалі не було, закрильників не було, і прийшлося виробництво організовувати з нуля. Зібралися дуже швидко, майже за 2 дні ми зібрали повністю все, відгукнулися дуже багато черкащан, навіть простих, у нас зараз працюють на пошитті одягу для військових, різних виробів. Люди, які не мали до цього взагалі відношення, це і вчителі, і менеджери. Громадські діячі нам допомагають, чим можуть. На сьогодні, крім нашого цеху, який ми запустили, працюють ще на давальницькій сировині 2 цеха, включаючи одного з черкаських дизайнерів, дівчата якого зголосилися працювати на волонтерських засадах. Зараз у нас іде тільки закупка сировини за гроші, які теж нам приходять із-за кордону. Фурнітуру теж з-під Києва люди, які цим займались, нам віддали безкоштовно на ці речі. Ще одна організація в Києві, коли дізналася, що нам навіть допомагає ПТУ черкаське, теж дала нам 300 метрів підкладки. Тобто реально люди відгукнулися з усіх куточків України, навіть не тільки Черкас. І наразі ми потребуємо руки додаткові. І зараз у нас вже пішов з вчорашнього дня клич. Ми шукаємо людей просто, які вміють шити, навіть які ніколи не працювали чи на швейних фабриках, чи в ательє. І вони нам виготовляють простенькі деталі вдома на побутових машинах. Тобто є дуже велика потреба закрити велику кількість одягу дуже швидко, тому що це утеплений одяг зараз. У нас буде куратор по Смілі, яка буде збирати всіх охочих, які можуть долучитися навіть в домашніх умовах на машинки, тільки треба буде сказати, які є вміння про пошиттю і який клас машини, чи це побутова, чи це промислова, бо там тоді різні можна буде потреби закривати. Звісно, можна. А також я хотіла, тому що мені дуже багато смілян зараз телефонують і пишуть приватні повідомлення, кому потрібно ще щось, чи це може тероборона, чи це може кудись інше. Різні види, це може бути і розгорстки, це може бути плетоноски, бафи, шапки, балаклави, бо зараз ми трошечки тими силами, що я в змозі закрити смілянські потреби, я допомагаю закрити, але вже наразі в Черкасах задіяні, скажімо, люди, які вміють шити, які не вміють шити, і я ж не одна така, то всі підприємства зараз потребують швачок. Єдине, якщо є хтось, можливо, може відгукнутися, приїхати до нас сюди, працювати, ми навіть можемо влаштувати, щоб не їздити кожного дня, скажімо, додому, там на 2-3 дні до нас приїздити, ми можемо влаштувати навіть проживання тут безкоштовно у нас в Черкасах. Якщо є така можливість, якщо у вас є машинка вдома, я ж кажу, будь-якого класу, я залишу телефон, куди можна буде звертатися до нашого куратора Лесі Гайван. Вона знаходиться в Черкасах, вона буде просто акумулювати всіх бажаючих в себе, і ми будемо дивитися, що ми можемо кому роздати по роботі. Ну і також смілян просто реально тих, хто потребує якогось одягу, щоб ми теж розуміли, який одяг потрібен для смілян, і могли закривати прямо на місці оці потреби. На швейному виробництві в Черкасах вдалося зорганізувати вже понад 2 сотні волонтерів. Серед них чимало і тих, хто вимушено, тікаючи від війни, приїхав із зон бойових дій. Для більшості з них робота стала своєрідною психологічною реабілітацією. Ті, що працюють безпосередньо зі мною, це 50 людей. Ну і кожен день приходять нові. У нас навіть є люди, які вже переїхали з Чернігова і які прийшли до мене на роботу. Вони працюють уже в мене. Хто майстром, хто шиє, хто чим допомагає, але реально люди, ті, що вже були під реальними обстрілами, які це все бачили, вони сидіти взагалі вдома не можуть спокійно. Їм треба щось робити. Вони приходять. Я й дивлюся зараз навіть про тим, які до нас прийшли, наскільки люди лякалися у цих своїх сирен, наскільки всього зараз навпаки заспокоїлися. Вони розуміють, що вдень вони корисні. Хай це фронт не передовий, але це все одно користь. І їм спокійніше потім навіть вночі, коли є сирени. Нині робота в тилу на підтримку військових не менш важлива, ніж на передовому фронті. Тож вже на пост волонтерів в соцмережах відгукнулись і смілянські підприємці, готові подібне виробництво запустити і у Смілі. Тримаємо стрій!